Привіт, Україна! Ну що, ми сьогодні йдемо мишей ганяти на полі. Да? Чи ні? У нас нема. Нема у нас що, мишей? Та є у вас миші. Дома є? Є, і в полі є теж. Ну вони вдома не гадять. Ходять до сусідів. Ага. Бо сусідів нема. Ну то таке. Короче, покажемо зараз загальну ситуацію, що там на полях, ну, в принципі, ви бачите, зараз ми йдемо по рихленню по нашому, трошки притрусило, да, під сою, що не буде сої в цьому році. Будемо рівняти оці всі мугелики, ямочки і все, ну, то таке. Зараз переходимо вже на резерву нашу, подивимося, що вона там в цьому році дасть. Ну, це все діло 10-го. Значить, ганять мишей будемо кое-чим. Ось таким ось ділом. Хтось буде держати отак патрон, а хтось буде по цоколю, да, па? Хто буде по цоколю бити? Я б... А, норм... Ні, мене влаштовує, в принципі, що я буду по цоколю кліпати. А, я буду держати? 12 калібр. Получається, ну, 12 на 70. Ну, це легенькі такі заряди для, можна сказати, для тренування там. Спортивні, не спортивні, ну таке. Коротше, відоджеж буде по темі. По темі, яка була у нас на стрімі, піднімалася. Як хто пам'ятає, ми там трошки пару слів закинули за це все діло. Отримали ми дозволи, отримали рушницю. Зараз трошки підемо за село, там, де по закону можна, як то кажуть, на своє поле. І подивимося, пограємося, постріляємо трошки, хоч, ну, більш-менш, хоч зрозуміти, як працює. Ну і покажемо вам більш детально, що то за рушниця. Ну, брали не вертикалку, там нічого, вертикалки дуже дорогі. Дуже дорогі, просто це в скільки. Па! А чу? А в скільки вертикалка там дороже? 36. Ну, от вертикалка 36. 40. Ну, 36, 40, там таке. За тридцяточку, короче. А те, що ми взяли, 7300, виходить. Ну, покажу трохи пізніше. Ось так, зараз, якщо повернутися до поля, то ми ось йдемо по ячменю. Ну, це не наш ячмінь. Це знайомих, ну його і не видно, ну добре, хоч прикидало сніжком. Ну ячмінець був непоганий, посіяний нормальний строк, то більш-менш було, сходи були нормальні. Паспорту пішов ставити эти, мішень, да? Йора, ти ще на відстань різну їх ставиш, що? На різну відстань ставиш, що? Ясно. Давай швидше, бо тут холодно. Резинову треба перевірити, яку. Йо, резиновий може. А травматом? Не проб'є? Так я говорю на тебе. Заряджай, зараз перевірю. А ну, витягни один. Один, дай мені витягни. Ну це ж вони? Да, да. Ну біленький, це ж вони травмат. А що, там шарики резини, так? Да. Та що таке? О, отаке у нас ще є. Ну це травматичні дії для самооборони. Та стой, куди ти пішов? Ми ще не встигли зарядити даже. На, ти, 38, ну десь до 40 метрів. Ну що? Право перше. А одна упала, да? Держи, держи, да. Дві упали. Право першої ночі, да? Дві. Давай, заряджай, що ти. О, видно, опыт, опыт є. Все, все. Що, один? Та попробуй. Ну давай. Давай, давай. О, речі на вопрос. Хорошо. Так. На людей ствол не направлять, на животних теж. Так, ну яка тут хоч отдача? А не сильно. Ні, у длини, ні, у длини приклад трошки. Щоб тобі удобно ж було. Удобно чи ні? Ну держи. Принципі, як там, та в принципі стріляй давай. О! Попав. Що, попав?
Да. А, диви, дроби насипали. А, бутылку завалили. А, ну, сейчас я піду. Так. А, кучно. Не этот, не заряжай. А, я не заряжаю. Этот. Феждий, передерни його, що там вискочить. Лови, а ну, передерни, лови. Нормально. Пахне? А, пахне. Ну, тут близько ж. Ні, ну, скільки тут? Метрів 15-20, наверное. Да, десь. А, ну. Так диви, отсюда начало бить. Ага, а ну, стой. А ну, йди, тут слідственний експеримент. Так, ось. А ну, ямки от дроби. Тут трошки. Ну це ще суження ж на стволу, у нас там половинка стоїть. Ух, не родной ще. Ну лягай, пежи, пежи. А, це нормально. Дай я пройду по слідам. Ну, все равно, дивись, основна маса лягла отам, бачите? Ось дивись. Так, виходить, треба чуть ниже ще брати. Ні, ну це ж відстань просто мала. Що ти, і перший раз, Бог його знає. Це ж слабенькі патрони ще, знаєш? Ну, ось все, основна маса, виходить, лягла тут, і он, а, і далі ще полетіли. Ось все, бачите, відмітини на снігу. Оце далі полетіло. Ну, нічого, нормально. А що, попадали ті. А ну, а де бутилка, тут в неї попало? Так, там нормально. Ну, ну ж, дивись. А, є, дивись. Ось все, ось все. Та я ж на сонце. Виходить, з тої сторони, мабуть, зайшло, чи як? Ні, ну як стояло? Ну, от, бачиш, зайшло, а там, о, отсюда заходило, да, бачиш? Да. Навіть якщо не попробувало наскрозь. Ні, ну воно ж слабенький заряд, це ж. А дачі ж немає ніфіга, да? Ну, таке, чуть-чуть є. Ну, не слабенький. Ну, бабахкає хорошо. Ну, да. Шо, давай, це... перу, починай, ти ж ти стріляв, і поїхав далі на удлінення. Гадай, це перезаряд. Рєщеш, да, ти чого, це ж не вертикалка. Та ёлки-палки, орлиный глаз, да ну чё, нормально. Нифига, вот ты там летит, я бачу, как оно летит. Паспорту, что там, нормально? А в тебе, я... Там патроны шумены. Да я уже заведу, три штучки ж. Так сними этот, свій. Не-не-не, пердёж. Нет, да ты близко. Да білу. Ти тільки зря патрон потратив ото. Ой-ой-ой. Та прям ти що, мамкин снайпер. Ні, ну то далеченько вона ж була. А близько, да, вийшла. Підожди. Давай. О, Костяныч, ти чо, блин, давай. Я і то попав. Так тут нема ласточки, блядь. Вон, диви, попав, покажи. Ага. Давай! Щось... Давай ще. Я не знаю. Ми це не будемо показувати. Це буль два, так? Ща. Давай. О! Положив. О, видать, так патрони знімає он як. Кучки і всі доверху. Щоб сніжок не засипався, да? Ні, так отдача фігня. Да. Малень, ну є, ну чуть-чуть. Він же ж сказав, щоб, ну, пристріляти. Якщо бойові, да, такі, ну, блядь, пірачево нормально, а так, ну, чого цяцька. Ну, так давай, треба поставити. Юра, а, Юра. Пахне. Дві собаки забили. Побіжай. Куда? Побіжав. Я не пойду в поле. Давай! Ні. Ну, да, я. Давай, забирай. А ти їх ставить так само? Ну, так само там став, блін. Ну, ось самі дальні, воно змітає їх сильно. Вітер сильний, так? Да? Солі нема? Солі нема? Солі, каже, нема? Він якраз став рачки, якраз. Все, зараз три із трьох. Всі красні. Коричневі, Юра. Каразі. Що ти знаєш, що не коричневі? Бо... Є, ну, вітром звалив. А може і таке, в этим, сквозняком. Є. А, Костя, і фітпер. Ну, ні, фітпер, що низько, типу, поняв? Чуть-чуть має вище, попробуй. Оце високо вроді взяв. Во, ну от, ну, відстань ж далече, ну, дальше, чим от було, зараз метрів 30 тут, навіть. Так, отут, по-моєму, дві штуки, а одна, да, Юра, ну, давай, зараз до білу, положи зразу. Так двіх, воно, це сильно близько, да. Дальня, це відстань просто більша, ну, заряд же слабенький. Ось, Юра, зараз уложу. Ну, що?
Ні, уложив, ну якось ще й бур'яни там положив. Надо ставити якісь. Ружьо, ружьо, блін. Вертикалки, горизонталки там вже що. Переламав, впер, блін. Низько чи що? Чи... Завалив. А, упало, так? Ну, короче, кайф кончився почти. Там, буквально скільки там? 3-4 патрона осталось. У тебе, да, 3-4. Ну, була пачка таке. Звісно, на трьох це маловато буде, ну то таке, для початку нормально. Значить, що тепер по рушниці взагалі? Значить, взяли ми, називається вона Core, якщо я правильно читаю, і модель помпова на 7 зарядів магазин. В комплекті два ствола, один короткий для самозахисту, якби для самооборони йде, а другий довгий, в даному випадку ми його зараз поставили, довгий це для, ну, там, чи полювання, чи от в даному випадку, як ми стріляли от, по бутилочкам, бо якщо короткий, там дальність пострілу буде, кучність маленька буде, а тут є надствольні чи звуження ставляться різних діаметрів для кращої дальності, ну, кучності, точніше, там комплект іде, там всякі номерки, там, ну, коротше кажучи, нормально. Коштує вона... От 1 мм до нуля. Яка різниця? Коштує вона 7300 і, в принципі, нормальна тема. В даному випадку ми сьогодні стріляли такими, якби, тренувальними патронами, там, заряду. Ну, десь, на голуба, на курипатку. Ну, таке, слабе, на птичок, коротше. Курей можна стріляти, не різати... А стрілять можна. І потім їсти жувати з дроб'ю їх. Ну, коротше, нормальна тема. І стосовно теми озброєння фермерів, якби все нормально, пацани, недорого. Грубо кажучи, все про все вам вийде 13 там, тисяч десь так. Да? 12-13 сейфом, сейфами. Получіть дозволи, як полагається. Все, що було то нормально що у вас, ніхто, щоб до вас не доколупався, йдемте. І... такі невеликі гроші. Звісно, потім там патрони, там чистка, ну коротше, це вже таке, це діло десяте. Але, да, то, що воно, якби два ствола в ньому, дуже зручно, він, виходить, скільки це, 80 сантиметрів там, по-моєму, з коротким, да, він щось таке? Ні-ні, він сказав метр, без прикладу не взяти з коротким, бо що до метра. До метра должно ружьо стрілять. А, ну, ну знаєш, може і метр воно. Метр, да, може метр. Загальна довжина рушниці разом з цим. Як це вважається, може приклад, якщо розлазуєш? Тоді... Яка різниця? Ну, то ну. Таке. Ну, в общем, як з коротким стволом, пацани, по хаті можна літати з ним, нефіг ділати. І все удобно буде, коротше говоря. Ну, ви поняли про що. Так що отак от. На цьому будемо завершувати. Ми приємного думаємо. Перегляду. І думайте, думайте за себе. За вас ніхто не подумає.